Доброго дня, друзі! Я вас вітаю всіх на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні я хочу поділитися досвідом, як я вирощую петунію. Тому, кому цікаво, на моєму каналі просьба поставити лайки, ставить запитання, підписатися на канал. Ну, а петунія є одною з самих поширених цвіточних культур, яка використовується як для озеленення в містах, так і на дільницях, в приватному секторі. Тому в основному використовують петунію гібридну, крупноцвіткову. От. Значить, сама по собі петунія, семена дуже мілкі. От. Ну, в останній час виробничники і наука дійшли до того, що роблять петунію з дражированим насінням. От перед вами насіння з дражированої петунії. Значить, саме по собі семечко дуже мілке, а от дражироване, воно виходить, в такій оболонці із добрив. Да. І, по-перше, є можливість окремо висівати кожну насінину, а по-друге, ці добрива дають стартовий толчок для проростання насіння. От. Ну, я використовую такі основні кольори, значить, біла, голуба, зв'язочка, червона, от. От такий набір петуній у мене. Значить, от виходить тут мікс, і таким чином виходить до 10 розцвіток петунії я висіваю. Висіваю в середньому десь 1500 насінин до 2000. От. Значить, на що потрібно звернути увагу? При покупці сімян, якщо вам треба для своїх цілей і небагато там, до 100 рослин, то сімена можна купити в цвіточних магазинах. Зараз є багато в епіцентрі різних сімян цвіточних культур. Но основну увагу треба звертати на схожість і чи вони не просрочені. Тому що можна купити, вони, в принципі, не дешеві, можна купити насіння, а воно затратити багато часу, в кінцевому результаті воно не зійде. От. Тому треба в першу чергу звертати, щоб насіння було схоже, сертифіковане по схожості. Ну і не просрочені по строкам, бо якщо буде старе насіння, теж буде мати погану схожість. Це от, що касається насіння. Тепер, що стосується ґрунту. Ну, ґрунт, я особисто використовую торф'яний ґрунт, я вже вам не раз говорив, от українського виробництва, десь з Полісся завозять нам торф'яна суміш, от така торф'яна суміш, здобрена добрими мікроелементами. От. Якщо у вас немає можливості придбати торф'яну суміш, можна самому виготовити в домашніх умовах, взявши, наприклад, одну частину дернової землі, можна не одну частину піска, трохи менше, одну частину торфа,
і одну частину, якщо є перегній хороший, додавай ще перегною, все це перемішати, і от вам буде вам земельна суміш для вирощування розсади. Особисто я вирощую розсаду в касетах, да. Ну, я не претендую, що в таких касетах, і от ви бачите, я тут розложив уже насіння в кожну ячеєчку. Тут 250 насінин входить в цю касету. Я не претендую, щоб кожен так займався. Можете вирощувати в ящичках, і в плошках, кого що є під руками. Головна умова для того, щоб отримати хороші всходи, пророщування повинно проходити в теплих умовах, при температурі 25 і вище градусів. Якщо у вас ще нема таких умов, то можна почекати, от, коли стане тепліше. Можна використовувати підігрівачі. Ну, особисто я використовую на стілажах електропростині. От. Можна використати електрогрілку, є. Якщо немає електрогрілки, можна використати звичайну грілку з теплою водою. Ну, тільки потім міняти, якщо вода остине, міняти на теплу воду. Коротше, якщо задатися ціллю, можна виростити насіння. Ну, ще який момент. Освітлення. Дуже важливо мати хороше освітлення. Тому що, якщо тільки не хвататиме світла, петунія зразу витягнеться, і рахуйте, ваш посів накриється медним тазом, кажуть. Тому наслідкуйте. Перші там 5-6 днів можна заглядувати, поливати, щоб не пересохло, а далі кожного дня наглядати. Якщо тільки появляються сходи, а сходи петунії мікроскопічні, так малюсінькі два зелених листочка, зразу необхідно думати про освітлення. Або якщо це у вас в кімнаті, то південна сторона, на вікні, щоб сонце фатало. Якщо не фатає сонце, додавши освітлення лампочкою. От. Ну, в моєму случаї, то я зразу виносив сонячну теплицю. Що я вже розпочав посів, тому що дивлюсь по прогнозу погоди, на 10 днів наперед йде потепління. От. І зараз вже через пару днів в сонячних теплицях денна температура буде вище 20 градусів. Тому я зразу виносив сонячну теплицю, ставлю на сонце. Да. Якщо є приморозки, то накриваю агроволокном. От, контролюю це діло. Агроволокно можна забезпечити вам захист до 2-3 градусів приморозка. Отака ситуація з посівом і вирощуванням петуні. Да. Ну, я, допустимо, звичайно, як трошки це в мене не промислові масштаби, а кустарні, можна сказати. Да. Ну, для того, щоб собі полегшити роботу, я сію от таку касету. Да, тут 250, получається, ячеєчок. І вже коли петунія зійде і розростеться, тоді я її пересаджую в такі от горшочки. Ну, тут в мене черенкована сульфінія. Сульфінія – це різновид петунії для кашпо, для підвісних вазонів. От. Це я її ще садив з осені. Ну, потім, от, як вона виросте, висаджую в такі горшочки, і вона має до цвітіння і будь примерно в
такому стані з квітами, і тоді вже можна виносити її на реалізацію. Значить, що ще под... От я тут засипав, потім зверху засипаю землею, ну, ґрунтосумішу своєю, підтрамбовую так тихенько, хорошо, щоб був хороший контакт з ґрунтом. От. Поливаю, ставлю на тепле місце і на перві дні накриваю пленкою. Значить, знизу тепло, зверху не холодно, бо пленка пригріває, і насіння починає активно проростати. От. Ну, обов'язково потрібно слідкувати за всходами. Як тільки перві появляються, от, сразу виносить на сонце. Тоді у вас буде дуже чудовий результат. От коротко, що я вам хотів сьогодні сказати по отриманні всходів петунії. Ну, я вам скажу так, що якщо отримати хороші всходи, то це 80% успішного результата. Це всходи дуже важливий момент в отриманні загального результату. На цьому завершую своє включення. Дякую всім підписчикам. От по останньому відео хорошо підписались. Кого які питання, даю відповідь. Хто що хоче, з ким можу поділитися, там пишіть, будемо що-то думати. В принципі, я, звісно, не масово не відсилаю, ну, окремі заявки можу виконати. На цьому закінчую. До побачення всім.